спорт, політика, скандали, шоу. Ось традиційні атрибути такого грандіозного турніру, як Чемпіонат світу з футболу. Цьогоріч головне футбольне змагання планети уперше відбувається на африканському континенті. Утім, традиційно тон завдають і в європейські та південноамериканські країни. І не лише футбольний тон. У центрі скандалів опинилися такі команди, як Англія, Німеччина, Франція та Італія. Володимир Звєров аналізував, чим більше грою чи скандалами запам'ятається світова першість. Їх залишилося тільки 4 команд, які мають шанс упродовж наступних 4 років носити на плечах приємний тягар чемпіонської слави. У тому, що саме Нідерланди, Уругвай, Німеччина та Іспанія склали квартет найкращих, немає нічого дивного. На турнірі вони показали себе справді командами, де кожен професіонал і кожен на своєму місці. Чи на своєму місці був тренер збірної Аргентини Дієго Марадона, тепер сумнівається, чи не кожен житель цієї південноамериканської країни. Легендарний футболіст, але недосвідчений наставник, замість того, щоб як слід організувати потенційно чемпіонську команду, більше переймався туалетними питаннями. Дон Дієго гостро розкритикував унітази у своєму готельному номері і змусив організаторів замінити пристрої на комфортніші для його зіркових частин тіла. Тепер хоч золотий унітаз постав. Золотого Кубка світу після поразки 0-4 від Німеччини Марадоні все одно не бачити. Для мене це величезне горе. Я піду з команди. Та спершу мені треба поговорити зі своїми рідними і гравцями, щоб трошки заспокоїтися. 12-річна Ангела Меркель навряд чи сильно переймалася поразкою рідної Німеччини від Англії у фіналі Кубка світу 66 і несправедливим переможним голом, зарахованим з подачі радянського лінійного арбітра Тофіка Бахрамова. А надто вона не здогадувалася, що 44 роки потому їй, німецькому канцлеру, доведеться перепрошувати в англійців за таку саму помилку іншого судді вже на користь її країни. Уругвайський арбітр проігнорував чистий гол Англії. М'яч залетів у ворота на пів метра. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон приймав вибачення з перших вуст безпосередньо під час поєдинку. Велику гру лідери держав дивилися разом, раніше залишивши саміт Великої двадцятки. А той незрахований гол породив найбільший скандал чемпіонату світу. Громадськість повстала проти президента Міжнародної федерації футболу з вимогою впровадити відеоповтори, себто дозволити суддям переглядати на моніторах сумнівні ігрові епізоди. Як ви знаєте, я завжди був проти запровадження таких технологій. Це суперечить духу гри. Але у світлі останніх подій, думаю, логічно буде обміркувати цю пропозицію. Ми зробимо це по закінченні Кубка планети. А наразі покарати суддів можна недопуском на наступні турніри. Свої преміальні $45 000 за матч арбітр забере в будь-якому випадку. Висловлюючи думку прогресивного футбольного людства, учасник попереднього чемпіонату світу Владислав Ващук за відеоповтори. Хто знає, якби 4 роки тому в Німеччині суддя переглянув цей епізод на моніторі, можливо, і не поставив би пенальті в ворота України. Можна було б звернути увагу на хокей, о тому, що коли м'яч пересікає лінію, да, зразу загоралась лампочка, о тому, що м'яч пересек лінію ворот. Тобто, ну, наскільки це буде актуально в футболі, мені складно судити. На кожного вболівальника по поліцейському. Фантастика, тільки не для Італії. Так в аеропорту Рима зустрічали національну збірну країни, яка провалилася у Південній Африці. Поряд із капітаном команди увесь час перебували цілих 2 карабінери. І, схоже, лише це врятувало Фабіо Канаваро від виявів народної любові. Коли гравці підходять до такого серйозного турніру переляканими, через це не можуть показати, на що вони здатні, це вина їхнього тренера. Я беру всю відповідальність за невдачу на себе. Натомість французи вже тижня зо два не можуть розібратися, хто винен у провалі збірної. Навіть на найвищому політичному рівні. Звітуючи перед парламентом країни, головний тренер Раймон Доменек не пояснив, як так сталося, що гравці збунтувалися проти нього. За регламентом ФІФА держава не має права втручатись у футбольні справи. Розкажіть це владі Корейської Народної Демократичної Республіки, парирують українські парламентарії. У Північній Кореї футболістів пошлють у шахту, я вже вичитав і таке за те, що вони програли. Збірна КНДР зазнала на Кубкові світу найрозгромнішої поразки 0-7 від Португалії, однак у жодних тамтешніх телепрограмах чи газетах про результат не повідомили. Оскільки Україні пропагують лише позитивні новини. Нам теж залишається сподіватися тільки на хороші новини. За тиждень Кубок світу закінчиться. Досить уже скандалити. Володимир Звіров, Олександр Загородній та Юрій Міщеряков. ТСН Тиждень. 1+1.